Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 листопада. Сьогодні у випуску. Свічка скорботи. У селі Піски вшанували жертв Голодомору на Сумщині. Чотири села на Сумщині нарешті з газом. Натомість в Конотопі розпочалися проблеми зі світлом. Зупинки громадського транспорту у Сумах обладнають електронним табло та біотуалетами. Мільйони українців стали жертвами геноциду, організованого радянською владою. Не оминув Голодомор і Сумщину. У 85-ту річницю подій жителі області зібралися біля пам'ятника у селі Піски, де від голоду померло дві третини мешканців, аби вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Попри холодну погоду та дрібний дощ, біля меморіалу у Пісках збираються десятки людей – від школярів до найстарших жителів. Ми зібралися біля братської могили та місця вшанування жертв Голодомору 1932-33 років. Наші земляки, ми прийшли їх провідати, згадати за їх. Це сюди живих і звозили, бо батько каже – заглянеш в окоп, двійні окопи були, так каже, хто карябкається, вилазить, хто просить допомоги, почти повний окоп був. Саме на місці меморіалу були окопи, які для сотень місцевих жителів стали братською могилою. Людей сюди звозили і померлих, і ще живих. Свідків тих часів у селі майже не залишилось. Найстарша мешканка Варвара Мусіяка на захід прийти не змогла через стан здоров'я. Жінці вже 92 роки. Місцеві розповідають, Голодомор не оминув тут жодну родину. Звісно, мучилися. Жили, чим жили, не чим. Гнилою картошкою збирали по полях, де ото гнила валяється. Часник ото на луговий було, рвуть його. Оце так, каже, бачиш, там люди лазять, вже збирають той часник. Уже, каже, лежить ногами дріка, дойдеш, а вже кончилося. Коти де знайдуть, збирали ото, дай. Все було. Директор Буринського краєзнавчого музею розповідає, чим ще у роки Голодомору харчувались люди. Це кора дерев, молюски, значить, випечені з кори, там, значить, якісь кожики, ну і так далі. За свідченнями істориків, у 1932-1933 роках у селі було 610 дворів, де мешкало майже 2,5 тисячі людей. Через штучно створений голод вижити вдалося лише третині. Дослідила якраз 1184 імені, які у нас є зараз записані на тих стелах, що ви бачите у вигляді снопів. Всі ці імена тут написані. А в оцій могилі, яка знаходиться якраз ось тут, тут, за даними старожилів, десь 250 чоловік знаходиться. А взагалі, то якщо говорити по селу десь, ну я думаю, що більше 2000 чоловік померло. На мітингу реквіємі – учні місцевої школи. У руках у дітей – гілочки червоної калини – символ вічної пам'яті. Звісно, так. Да. Ми запалюємо свічку о 4-й годині. Біля пам'ятника свічки горять вже зранку. Одна душа і гріє в цю мить, щоб душа ця… Голодомор торкнувся і мою родину, мого діда в Кролевецькому районі, рідні брати-сестри померли під час Голодомору. Ми знаємо, що багато мільйонів, навіть десятки мільйонів українців померли під час Голодоморів. І сьогодні наша задача, згадуючи ті події, робити все від нас залежно, щоб нічого подібного ніколи в Україні не повторилося. Вшановують пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Села Липоводолинщини та Романщини нарешті з газом. Натомість в Конотопі розпочалися проблеми зі світлом. Окрім того, на обласній апаратній нараді заслухали звіт голови Кролевецької ОТГ та служби автомобільних доріг про підготовку до зими.
Минуло півроку відтоді, як у чотирьох селах Липоводолинського та Роменського районів зник газ. Блакитне паливо відключили 320 споживачам через відсутність в «Укрнафти» чинного договору на користування надрами. Хотів би ще раз попросити пробачення у тих людей, які внаслідок дій, і підкреслюю, «Укрнафти» наперед усе, непрофесійного підходу «Укрнафти» до підготовки документів, в чому ми особисто переконалися, і тут всі присутні мої заступники і керівник апарату, коли декілька разів були в Києві і дивилися самі ці документи, які не хотіли просто приймати в зв'язку з тим, що вони були неякісно підготовлені. І нам доводилося в ручному режимі допомагати просто переносити документи з одного київського кабінету до іншого. Але питання вирішено, і я дякую всім і своїм заступникам, головам райдержадміністрації за те, що нарешті люди отримали газопостачання по селах. У п'ятницю, 24 листопада, ПАТ «Укрнафта» повідомило про відновлення роботи ГРС «Південна Панасівка». І фахівці «Сумагазу» негайно почали підготовку до розподілу палива. Сьогодні усі чотири села мають бути з газом. Натомість інші потерпають від світла. Чому склалася така ситуація, губернатор доручає з'ясувати рятувальникам. Знову йде політизація. Там процесів немає, світла нібито, хоча ми знаємо, що проплачено. Тому давайте, щоб не було там заангажованості, там люди вам в Конотопі довіряють, тому що ви не політична фігура. Представника МНС попрошу сьогодні, буквально після закінчення наради, там знайдіть час, виїжджайте туди на місце і просто виясніть ситуацію. Далі розглядають, як функціонує Кролевецька ОТГ. До неї увійшли Кролевецька міськрада, Грушчанська і Реутинська сільради. За рахунок перевиконання районного бюджету та вільного залишку, на фінансування установ громади виділили 8,5 мільйонів гривень. Найбільше спрямовано на охорону здоров'я – 6 мільйонів та освіту – 2 мільйони. Нині працюють над розвитком комунального транспорту. Ремонтують тротуари, дороги, роблять освітлення, висаджують дерева, прокладають новий водопровід. До речі, за 26 років незалежності ми перші, які робимо нові магістральні водопроводи. Це другий магістральний водопровід по місту, там, де ще лежать асбестові труби. Зараз іде підключення до мікрорайону по вулиці Інтернаціоналістів. Окрім того, у Кролевці відновила роботу фабрика «Художнє ткацтво», яку закрили у 2007 році. У планах створити зо 200-300 робочих місць. Ще понад сотня працівників зможе працювати на новому елеваторі комбікормового заводу. Два народних депутати допомагають одній ОТГ. Це також заслуга, в тому числі, керівництва району, найголовніше керівництва ОТГ. Те, що знайдена спільна мова в інтересах людей. Тому що можна прикриватися там політичними гаслами, а можна робити для людей ту роботу, яка роками не робилася. Повірте, що підтримка і обласної адміністрації, і будемо просити обласну раду, щоб такі громади, які працюють для людей, які не займаються політиканством, які роблять свою роботу, які відповідальні перед тими людьми, які їх обрали, вони будуть і підтримані, в тому числі з боку державної адміністрації і обласної ради, думаю, в тому числі і по тих фінансуванню тих проєктів, які необхідні для громади. Служба автомобільних доріг області активно готується до зими. Закупили на 20% більше солі та піску, ніж торік. А ще уклали 30 договорів з підрядними компаніями. А це 60 додаткових машин для прибирання снігу. Сумська область, ніколи не було такого, щоб не було зими. Тому ті підрядні організації, які будуть задіяні, вони з повною відповідальністю до цього відносяться. І підготовка якби до зими вже завершена. За інформацією обласного управління ЖКГ, найнижчий рівень заготівлі піщано-сольової суміші у Ромнах та Конотопі. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Електронні табло та біотуалети на зупинках громадського транспорту, підземні сміттєві контейнери і освітлення парку. Про ці та інші теми апаратної наради при міському голові у сюжеті. Електронне табло, яке вказує час прибуття громадського транспорту, встановили на зупинці поблизу Макдональдсу. Таким чином перевірять, як функціонуватиме техніка та наскільки вона необхідна, говорить керівник електроавтотрансу. GPS-моніторингом ФОП Світайло. Перше табло ми зробили за день підприємства, зараз обсчитуємо експлуатацію, скільки всього затрат.
Тому що це табло на много строчок, буде два варіанти, ще на 4, на 5 строчок, на 3 строчки. Тому повністю обсчитаємо і доложимо вам повністю по всім затратам. Електронними моніторами у наступному році планують обладнати 50 міських зупинок. Крім того, до кінця лютого на зупинках мають встановити 25 біотуалетів. Утримувати вбиральні погодились перевізники. У 2017-му вдалося відремонтувати 150 тисяч квадратних метрів доріг, що на 60% більше, ніж у минулому році. На наступний рік плануємо збільшити процентів на 8%. Григорій Іванович, це вже стосується і вас, і Олександра Сергійовича. Я прошу, щоб кількість тротуарів була збільшена в 2 рази від кількості відремонтованих в цьому році. І включайте, будь ласка, велодоріжки, піднімайте програму «Два колеса». Сумчани не можуть самостійно регулювати температуру теплоносія на загальнобудинковому лічильнику, оскільки це призводить до розбалансування гідравлічної системи, наголошують у «Сумитеплоенерго». При наявності звернень мешканців окремих квартир з будинків про зниження якості послуг опалення, ми спільно з житловими організаціями виходимо і пломбуємо запільну матуру перед лічильниками. За зверненнями громадян, тепловики регулюють лічильники самостійно. Міська влада закупила 25 підземних контейнерів для сміття. Встановити їх планують у 2018-му. Установка цих контейнерів коштує приблизно 79 тисяч. І за того, що тариф, який на сьогоднішній день існує, дає змогу тільки покривати поточні витрати в зв'язку з збільшенням і запчастин. Так, Григорій Іванович, такого не можна казати. Для того, щоб таке казати, треба розрахунки, що, хто, як покриває. Розрахунки вартості обслуговування підземних контейнерів розглядатимуть на окремій нараді. Додаткового обговорення потребує і тема освітлення в міському парку Кожедуба. За попередніми розрахунками десь потрібно капітальний ремонт 1,5 мільйона. Ці кошти ми плануємо в бюджеті, будемо планувати в бюджеті 2018 року. КП «Електроавтотранс» отримало 3 автобуси великої місткості. Четвертий доставлять до міста до кінця тижня. Ви знаєте, що я побачив, прочитав? Коли не купляли автобуси, було погано. Ну, є саме головне, що я почув, що погано, що їх купляють. Що ж ви таке купуєте? Та ви що, це хто ж економіку це рахував? Та на що ви це робите? Так от по поводу, то Зеленський сказав про собак. До речі, я перший сказав, так? Да? Собаки лають, автобуси покупаються. Ну, а що робити? Тетяна Мастіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Пожежа на смітнику. По вулиці Харківській спалахнуло звалище поблизу контейнерного майданчика. Після цього у міській раді вкотре постало питання про вивіз великогабаритного сміття і покарання за створення смітників. Про перспективи вирішення – далі. Гілля, старі меблі та інший непотріб поблизу смітника на Харківській ми показували 3 місяці тому. Тоді люди припускали, він може спалахнути. Ось такі от кучі постійно. З мая місяця ось таке безобразие, постійно ось ця вонь, мусор. Я не знаю, якщо хтось сюди при такій погоді хтось кине спичку, да навіть тут хватить окурка, тут же полихати все буде. Рядом он частний сектор. Так і сталося у листопаді. Полум'я сягало 2-го поверху будинку, розповідають люди. На щастя, ніхто не постраждав. У міській інспекції з благоустрою про проблему знають. Нами були організовані рейди нашою муніципальною міліцією, але, на превеликий жаль, нікого не було зафіксовано. Подалі ми будемо продовжувати ці рейди. В разі виявлення будемо притягувати до адміністративної відповідальності винних осіб. Обслуговуючі компанії займаються перевезенням лише твердих побутових відходів. А гілля та інший великогабаритний непотріб сумчанам слід вивозити на полігон самостійно. Департамент інфраструктури вже отримав від міського голови завдання – прибрати усі стихійні звалища за тиждень. Проблема, говорить Олександр Лисенко, є і нині розробляють стратегію її вирішення. Ми зверталися сьогодні і вже виходили на громадську раду до керівників
квартальних комітетів про те, щоб надавати окремо на кожну родину, на кожний будинок. Ну, це в деяких містах, до речі, в Черкасах так є, пілотний проект. У нас десь 15 тисяч подвір'їв, щоб дали кожному окремий невеличкий контейнер. Але мешканці не всі це хочуть робити, тому що це тут буде, відповідно, в цьому контейнері буде закріплена норма. Тобто за те, що ви сплачуєте, за те вам і вивезуть. Поки ж містянам нагадують, штраф за утворення стихійного смітника до 1360 гривень для приватних осіб і до 1700 гривень для організацій. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Сплачувати за холодну воду, як за гарячу, чи відстоювати свої права? Правозахисник Олександр Соколов говорить, сумчани скаржаться, що тепловики надають їм неякісну послугу. Аби не бути голослівним, він особисто перевірив температуру води в помешканнях. Кількість звернень сумчан, які скаржаться на температуру води і повітря в оселях, збільшилась, говорить правозахисник Олександр Соколов. І це свідчить про неякісні послуги Сумитеплоенерго. Украина на сегодняшний день переживает такие времена, когда надеяться на власть людям не приходится. Потому что действительно, судя по тому, что происходит, многие чиновники являются просто пособниками воров. Все вы знаете, чьи интересы отстаивает на сегодня сумская власть. Вот, собственно, я считаю, что единственным способом людям защитить свои права – это вооружаться знаниями. Скориставшись допомогою правозахисника, жителі будинку по вулиці Харківська, 38, вирішили добитися від тепловиків перерахунку за неякісну послугу. Говорять, користуються ледь теплою водою, а сплачують як за гарячу. Ну, спускаємо воду, да? Так, допустячо. Тобто у нас градусник новий, перевірений. Перевіряли місце з обичками, які медицинські, і то совпадають показання. Тут можемо, кстати, поки ми розмовляли. Внимание, как температура тела человека? 36,6. То есть у нас стабильность есть хотя бы в температуре горячей воды. Її боротьба триває 2 місяці. Поки, говорить пані Наталя, безрезультатна. Щоправда, після письмової скарги працівники Сумитеплоенерго все ж заміряли температуру води та акту претензій не склали. Тепер документ складають разом з Олександром Соколовим. Є у нас механізм, як боротися з тепловиками. Це составлення актів претензій, які в послідовщому являються основанням для пересчету тих тарифів, тех цен, которые ежемесячно выставляют людям. В данном случае он будет иметь силу только тогда, когда этот акт, кроме самого жителя этой квартиры, да, подпишут еще и соседи или другие жители этого дома или подъезда. Якого перерахунку чекати, жінка не знає, але платити, впевнена, слід як за холодну воду, бо температурні норми не витримані. Норма температуры горячей воды в кране, ну, в квартире должна быть 50-75 градусов. Вот. Если она 45-49, это должно пересчитываться минус 10% по платежке, 40-44 минус 30% и меньше 40 платить как за холодную воду. Но возникает один очень интересный вопрос. Пересчитывать будут только в моей квартире, подъезду, всему дому. И эти же вопросы задавали мне соседи. Труба одна. У соседей поверхом выше ситуация така сама. Бывает по-разному, бывает по-разному. Ну, в основном такая, тепленькая. Еле теплая, да? Да, еле теплая. У ванни, когда голову мыешь, то иногда теплая. А в основном в последнее время не очень. Давайте ми чекаємо 2 хвилини і ще разочок заміряємо воду. Хорошо. Після повторного замірювання на термометрі 35 градусів. На поверх вище вода стала на 1 градус холоднішою. У вас же есть возможность на законодательном уровне снизить стоимость поставляемого тепла и горячей воды. Для этого вам нужно заполнить акт претензии и направить в Сумитеплоэнерго. Поэтому я предлагаю вам воспользоваться вашим законным правом. Предварительно нужно сообщить тепловикам, там есть номера телефонов указаны, что у вас есть жалобы на температуру горячей воды. Вот, или же тепла, если же такие жалобы есть. Ну и если они в течение 30 дней не приходят, не составляют с вами вместе этот акт, вы составляете его вместе со своими соседями, фиксируете, что тепловики отказались от подписи, вот, и направляете почтой или же наручно приносите им. Олександр Соколов говорить, його мета – допомогти кожному мешканцю міста зберегти свої сімейні бюджети від зайвих витрат і домогтися від тепловиків належного надання послуг. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ.
Понад 100 гривень за м'ясо та сир. Стрімке підвищення цін в Україні не оминуло і Сумщину. Аби купити найнеобхідніші продукти харчування, доводиться викладати з гаманця кілька сотень гривень. А ця сума аж ніяк не відповідає заробітним платам та пенсіям громадян, говорять експерти. Про те, скільки коштують продукти та як планують свої закупки сумчани, дивіться далі. Виночку хліба, пожалуйста. Чорного, чорного, так. Ой, змінилися, дуже змінилися. 40, 50, 60 копійок. Помітна? Да, помітно і дуже помітно. Для нас пенсіонерів дуже помітна різниця. 12 гривень 60 копійок. Стільки сьогодні коштує буханка українського хліба. Ціни на сири теж змінились. Кілограм бринзи коштує 108 гривень, сулугуні – 130. За кілограм яловичини доведеться віддати понад 100 гривень. Трохи дешевше обійдеться курятина. Ну, ще закупка ж дорога. Закупка ж дорога. Олександр Сергійович прийшов на ринок саме за курячим філе. Говорить, тут дешевше. Проте і такі ціни для пенсіонерів захмарні. Так же ніж, щоб така пенсія, 1400, і хвилі брати за 90 чи за 70. Такого не буває. Пані Валентина вийшла купити найнеобхідніше – яйця, олію, фарш. Говорить, ціни ростуть дуже стрімко. Чоловік працює, вона на пенсії. Значну частину коштів доводиться віддавати за комунальні послуги. Тож відмовляти собі доводиться часто. Олійку купила, трошки фаршику взяла. Фаршик, ребринки трошки, та 300, мабуть, зляпнуло. Того, що купував, не купуєш. Хоч це і солоденького, хоч це і яблучко, там ігрушку частіше, чи бананчик. На це вже раз п'ятилітку зась, а так. Харчі. Саме на банани, яблука та інші фрукти зростає попит у передзимовий сезон. Кілограм мандаринів можна придбати у середньому за 30 гривень, яблука – за 15-20. Помідори коштують 20 гривень, а морква подорожчала вдвічі – з 4 до 8 гривень. По одному, по два, по пів кілограма. Більше не беруть. Мало, мало. Не змінилась ціна на яйця, а на цукор та гречку навіть знизилась, говорить продавець Ніна. За прилавком вона вже багато років, тож знає. Незалежно від росту або зниження ціни, покупці є. Хтось купує, як завжди, а дехто – мінімум. Ціна буквально така сама була, яка була в прошлому році в це саме время. Якщо подорожчало, то десь на 1 гривню, на 2 гривні, на десятку. Більше вона не подорожчала. Яйця купляти можна, дівчатки. Чеже домашнього нема, без яйця не котлетку, не деш нічого не зготовиш. Таке підвищення вартості продуктів не виправдане, говорять експерти. Бо ціни на головні продукти харчування сьогодні ростуть швидше, ніж доходи українців. А вже до кінця року варто чекати на здорожчання деяких продуктів приблизно на 10-25%. Це стосується не тільки хлібобулочних виробів, це і молочна продукція, і рибна, не говорячи вже про м'ясну продукцію. Сало, м'ясо, ковбасу. Ціни, що називається, відпущені і ніким не контролюються. Сьогодні Україні потрібна та влада, для якої є пріоритетом боротьба з бідністю, влада, яка буде пропагувати сьогодні серед головних позицій стратегічного розвитку – це економічний розвиток. І сьогодні все суспільство потребує миру і стабільності, зокрема і стабільності на продовольчому ринку. Тоня Борзаленко, Руслан Павлов, АТВ. До 10 грудня на Сумщині триває всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Її мета – привернути увагу українців до поширеної, але здебільшого прихованої проблеми насильства у родинах. Протягом 2 тижнів у школах, лікарнях і просто на вулицях працівники соціальних служб проводитимуть просвітницькі акції, щоб якомога більше людей усвідомили масштаби проблеми жорстокості у сім'ях і не боялись відстоювати свої права. Україна приєдналась до акції «16 днів проти насильства» у 2001 році. Але більш-менш системно держава взялась працювати з цією проблемою лише років 4-5 тому. Спеціалісти соціальних служб говорять, відкрито заявити про проблему домашнього насильства зважуються далеко не всі. За 9 місяців цього року надійшло повідомлень 1500 щодо здійснення насилля щодо людини. З них 95% – це від жінок, 11% у нас є від дітей і решта – це від чоловіків.
Чому люди, що зазнали насильства у власній родині, мовчать? Фахівці говорять, досить сильні ментальні традиції – б'є, значить, любить. І те, що не годиться виносити сміття з хати. Та головна причина, що жертви домашньої жорстокості терплять, бо не бачать виходу. Де шукати собі притулок? Кривдник залишається в комфортних для себе умовах, на власній території. Класний парень, який чекає, коли ж ти повернешся до мене, бо ти все одно повернешся до мене, бо я тут заробляю, в мене більша заробітна плата, в мене житло, ти нікуди від мене не дінешся. Ми повинні створювати кризові центри для жертв насильства. В Сумах замість кризових центрів поки що працюють із проблемою домашнього насильства спеціалісти центрів соціальних служб. Під контролем центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді знаходиться 50 дітей. З них 25 сімей було взято під соціальний супровід. Соціальний супровід – це комплекс соціальних послуг, вимагає тривалого часу для того, щоб вирішити ті проблеми, ті питання, які призвели до виникнення в сім'ї складних життєвих обставин. Ще з початку 2000-х у Сумах працює з такими родинами Центр соціально-психологічної допомоги на вулиці Іллінській. Але він може прийняти небагато людей і на нетривалий час. Центр, відповідно до покладених завдань, надає притулок особам, надає психологічну допомогу, соціальні послуги особам шляхом консультування за допомогою телефонного зв'язку, а також в умовах денного стаціонару без забезпечення притулком і харчуванням. Найбільшої трагедії від сімейної жорстокості, говорять соціальні працівники, зазнають діти. І ви розумієте, який це з психології, посттравматичний синдром. Для них елементи насилля – це нормально. Це нормально вдарити, це нормально принизити, це нормально десь там витребувати якісь кошти. Спеціалісти соціальних служб говорять і про проблему дитячої жорстокості у підлітковому соціумі. До психологічно-просвітницької роботи у школах намагаються залучити учнів, педагогів і батьків. Це перш за все шкільна медіація і коло примирення. А шляхом підготовки певної категорії учнів до того, щоб вони могли виконувати саме таку роль шкільного медіатора або посередника у вирішенні тих конфліктів, що виникають між дітьми в умовах навчального закладу. Протягом 2 тижнів в області триватимуть інформаційно-просвітницькі заходи. Проте кожна людина має навчитись сама відстоювати свої порушені права, гідності і безпеки. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. У Борині зайнялася церква. Пожежа розпочалась під час недільної служби. Роботу рятувальників ускладнило металеве покриття та утеплення, яке швидко спалахує. Загоряння трапилось 26 листопада у неділю під час ранкової служби. В церкві знаходилось 30 парафіян. Ранком прийшли, все було нормально. Службу розпочали, служили з 8 годин до 10:30. Служили службу. Потім невідомі чоловік заходить, каже, ви горите, з купола у вас йде дим. Ну, кинули зразу евакуювати людей, все виносити, і пожарну викликали. Вогнеборці прибули вже за 5 хвилин. Для безперебійної подачі води проклали рукавну лінію довжиною 280 метрів. Гасіння пожежі ускладнювали конструктивні особливості покрівлі, яка була утеплена шлаком, де відбувалось безпосереднє горіння. Дерев'яна обрешітка покрівлі була покрита двойним шаром металевих листів. Також утворили символи задимлення, особливо на горищі церкви. Тому працювати доводилося в захисних апаратах. Також було прийнято рішення про залучення резервного караулу, а також залучено автодрабину з міста Конотоп. Локалізувати пожежу вдалося вже за 2 години. Вогонь знищив 380 квадратних метрів дерев'яного перекриття храму. Церковне начиння встигли винести прихожани. Ніхто не постраждав. Причиною загоряння могла стати несправна електропроводка. На Сумщині затримали браконьєра, який наловив риби на понад 30 тисяч гривень. Ним виявився раніше судимий житель Путивля. Поблизу села Волинцеве, що на Путивщині, рибоохоронний патруль затримав чоловіка. Його здобичу стало 17 кілограмів різноманітної риби. За підрахунками природоохоронців, сума збитків сягає понад 30 тисяч гривень. Крім риби, у зловмисника вилучили 14 сіток та човен.
У поліції з'ясували, затриманий раніше судимий 35-річний житель Путивля. Зловмиснику може загрожувати або штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією всього добутого і засобів лову. Кукурудза, соя, овес та насіння соняшника – для мешканців міського центру еколого-натуралістичної творчості. Допомогу пернатим, за якими дбають 3 тисячі сумських дітей, надала агрофірма «Вікторія». У закладі утримують більше 80 видів тварин і 29 різновидів птахів. На годівлю останніх йде більше тонни зерна на місяць. Кошти на це виділяють із міського бюджету. Втім, цього, говорить директор, недостатньо. Працівники агрофірми «Вікторія» як ніхто розуміють потреби тваринництва, тому вирішили підтримати центр. Відгукнувшись на пропозицію Сергія Клачка, директора телеканалу АТВ, хочемо ввести добру традицію, що осені допомагати кормами сумському екологічному центру. Сьогодні ми привезли пшеницю, кукурузу, сою, овес і, напевне, будемо приймати заявки ще від працівників. Будемо допомагати. Для благодійників проводять екскурсію. Побачити тварин і птахів запрошують і малечу з Миколаївки. Ми будемо дуже раді, якщо до нас завітають діти із селища Миколаївка. Ми обов'язково познайомимо діток з нашим закладом, з колекцією тварин, рослин нашого центру, проведемо для них цікаві екскурсії. На цю пропозицію представники агрофірми радо погоджуються. В найближчий час обіцяють виділити автобус. Ми побачили, як деревину робили, прали, вигладили, все таке. Потім ми йшли до рослин, нам розповіли про рослин, і потім про риб нам розповідали. Я побачила змію, я побачила мапочок, папуг я побачила. Ще побачила риб багато різних, різноманітних. Проводити екскурсію допомагають вихованці центру. У закладі займається майже 3 тисячі школярів. Для всіх бажаючих тут діє 180 гуртків. П'ятикласниця Таня займається в групі знавців природи. Ми розглядаємо тваринок, вчителі розказують нам, як з ними правильно поводитися, як їх правильно їм давати їжу. І іноді ми проводимо всякі вікторини. Любов до природи та вміння дбати про тварин – невід'ємна частина виховання, говорять представники агрофірми «Вікторія». Тому Центру екологічної творчості обіцяють допомагати і надалі. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди від Яніни Стоян. Залишайтеся з АТВ.